3 роки після ремонту, а на мосту вже ями та вибоїни. Шляхопровід через річку Вир, що у Білопіллі, перебуває у жахливому стані. Через глибокі ями на дорозі проїхати там майже неможливо. Чому після нещодавнього ремонту вже потрібно робити новий? Та коли міст ремонтуватимуть, дивіться далі у сюжеті. Цей міст через річку Вир після капітального ремонту наприкінці 2015 року тут вже з'явилися численні ями та вибоїни. Аби не пошкодити автівку, водії вимушені знижувати швидкість руху. Більше 3 років тому цей міст відремонтували. Тоді працівники ТОВ «Суми Мостобуд» встановили нові металеві конструкції, огорожу та перила. Зробили ямковий ремонт дорожнього покриття. Втім, минуло не так багато часу, а на проїжджій частині вже є кілька глибоких ям. Дуже поганий стан дороги. Відремонтували дуже, дуже погано. Ну, як водій, в мене просто слов немає, одні емоції. Ну, по-перше, тормоза, колодки, по-друге, ремонт ходовий. І по-третє, особливо, якщо грузовою машиною їдеш, навіть якщо вона не навантажена, дуже страшно. У службі автомобільних доріг нам пояснюють, цей міст збудували ще у 1949 році, тому він вже потребує капітального ремонту. Роботи, які були виконані по ремонту цього моста, вони були виконані в рамках експлуатаційного утримання. Тобто утворилася яма і її ліквідували зверху. Але сама несуча здатність штучної споруди моста, вона вже втратила, він вичерпав свій ресурс. Заступник начальника запевнив, аби вирішити проблему, необхідно повністю змінювати плити. Зробити, можливо, там нову монолітну плиту, замінити перехідні плити і так далі. Тоді ми будемо гарантувати, що на протязі там 10 років ніяких ямковості утворюватись там не буде. Коли ж відремонтують автошлях, наразі невідомо. Бо для цього необхідно, аби міст увійшов до списку проведення капітального ремонту мостів, який затверджує Кабмін. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко та Кирило Ульянченко. Новини СТС.